Мікрорайон Пасічна матиме свій парк. Відпочинкову зону площею понад 3 гектари планують облаштувати уздовж Бистриці. За словами проєктантів, там будуть сучасні доріжки, багато зелених насаджень та ігрові зони для дітей різного віку. Також планують побудувати кілька спортивних майданчиків. Це просто суто початкова стадія і щоб її почати втілювати навіть проєктно-кошторисну документацію, буде розроблятися детальний план території на цю ділянку, де буде уточнено цільове призначення ділянки, так як зараз територія загалом парку займає близько 5 гектарів, але частина відійде під майбутній садок і школу, яка буде проходити по ліву сторону від, грубо кажучи, між двома мостами, між тим, що зараз будується Галицький міст, і між діючим Пасічнянським мостом. А вже по ліву сторону, вже між Галицьким мостом і по міст Залізничний, буде якраз розташовуватись даний парк в майбутньому. Проект планують реалізувати за кілька років, паралельно із будівництвом дамби та зведенням нового моста через Бистрицю-Солотвинську. З міської казни для початку робіт планують виділити 10 мільйонів. Ця територія буде збережена для міста Івано-Франківська, для наших дітей. Мікрорайон Пасічна – один з тих районів, які швидко розвиваються і дуже потрібно, і як парк. Цей парк, який ми запланували, він буде третій по величині після парку імені Шевченка і парку на Молодіжній. Тобто ми будемо мати повноцінний парк, також будемо мати місце під проведення різноманітних культурних заходів. Окрім того, будемо мати місце під новий дитячий садочок і під нову школу. Тому надзвичайно важливий проєкт і надзвичайно важливо його зараз реалізовувати. Це те, що лишиться в майбутньому. Крім того, ця зона змінюється, адже саме в цій зоні будується новий міст на Пасічну, і тому надзвичайно важливо, щоб ця зона по-новому ожила і була корисною для Івано-Франківців. Мікрорайон Пасічна активно розвивається, тому у пріоритеті посадовців – будівництво соціальних об'єктів. Важливо було насамперед на одній сесії міської ради те, що депутатський корпус підтримав моє звернення, і ми закріпили всю цю територію від моста в Пасічній річці Бистриця-Солотвинська до залізнодорожного переїзду, ми закріпили як зелену зону. Це було якби першим кроком. Зараз вже є концепція того, що на цій зоні повинна бути соціальна інфраструктура, такі як дитячий садочок, школа, що потребує мікрорайон Пасічна, оскільки він динамічно розвивається. Ну і, звичайно, нам цікавить питання зелених зон, зеленого парку, сучасного громадського простору. Цього року заплановано почати роботи із розчищення території, завезення землі та озеленення, а також оголосять конкурс на назву майбутньої зони відпочинку.